суть законів про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів в Україні та надання правового статусу і вшанування пам'яті борців за незалежність нашої держави у 20 столітті. Обговорили на прес-конференції народних депутатів, членів фракції Радикальної партії Олега Ляшка, Юрія Чижмаря та Олексія Кириченка. Адже нинішні парламентарії зробили те, що не вдавалося усі 24 роки незалежності. Очистили українську історію від радянських догм і міфів. Наповнили її справжніми героями. Офіційне визнання отримали Союз визволення України, Українські січові стрільці, Українська народна республіка, Гетьманат, Західноукраїнська народна республіка, партизанські і повстанські загони Наддніпрянщини, Карпатська Січ, Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів, Сойм Карпатської України, Українська гельсінська спілка та інші рухи й організації, а також окремі особи, які наближали нашу волю. Для того, щоб боронити свою незалежність, ми повинні об'єднатися і насправді перетворити народ в націю, насправді перетворити країну в батьківщину, насправді створити свободу справжньою цінністю для нашого суспільства. Наша фракція багато приклалася до того, аби ці закони були прийняті, і більшість цих законів є продуктами саме роботи нашої фракції. Я дуже вдячний нашому колезі по фракції, це Юрію Роману Шухевичу, сину легендарного Шухевича, який особисто підготував закон про визнання вояків УПА на території України воюючою стороною, надав можливість їм бути учасником визвольної боротьби саме за незалежність України. І цей закон, я надіюсь, президент в ближчий час підпише, і та справедливість, а для нашої області вона дуже важлива, тому що ми знаємо, що в кожній родині практично є людина, яка, є предки, які багато доклалися до того, аби Україна була незалежною. Відтепер, як сказано у законі, публічне заперечення факту правомірності боротьби за незалежність України у 20 столітті визнається наругою, приниженням гідності українського народу і є протиправним. За це передбачено відповідальність. Я думаю, не секрет, що навіть в нашій області на деяких будівлях не вдалося викорінити і зняти символи радянщини. І багато будинків культури, якщо ми беремо Борщівщини, так, особливо Борщівщини, так, вони всі для них притаманні ще символи серпи і молоти, які символізують саме радянську історію. І я думаю, що сьогодні в Україні ми можемо ліквідувати цей елемент, який роз'єднував українство, який створював неправильне уявлення про комуністичний режим, який знищив мільйони наших співгромадян, мільйони наших українців голодомором. Пов'язані з цим законом інші законодавчі рішення парламенту. Один із них передбачає відкриття архівів усіх репресивних органів Радянського Союзу в Україні у період з 1917 по 1991 роки. Кожен охочий може з ними ознайомитися. Сьогодні це змушені будуть зробити усі репресивні органи, які вони мають в себе архіви, в тому числі Луганської, Донецької, Дніпропетровської областей, які до сих пір мають гриф «таємно». На відміну від того, що зробили ми в свій час ще років 7 назад. Я думаю, не всім сподобається, бо там буде дуже багато інформації, яка не всім сьогодні буде до вподоби, нашим так званим патріотам. Але насправді кожному треба дати ту ціну, яку вони вартують. Інший закон забороняє пропаганду комуністичного та нацистського режимів, використання і пропаганду їхньої символіки. Зобов'язує державні органи розслідувати вчинені носіями цих ідеологій злочини. Також на прес-конференції йшлося про законопроект про зброю та вакцинацію дітей.